Комісії з питань землеустрою та земельних правовідносин більше немає. Рішення щодо її ліквідації ухвалили на сесії міськради. Така пропозиція надійшла від голови утворення Сергія Страшного. Він запропонував утворити новий робочий орган – комісію з питань розвитку простору, землеустрою та регулювання земельних правовідносин. Однак частина депутатського корпусу заявила, що проєкт рішення не був опублікований, тому обранці не знають, за що голосують. Крім цього, це порушує регламент засідання. Цей проєкт рішення вчора на Погоджувальній раді не був озвучений, зрозуміло. У нас є комісія, постійна комісія з питань регламенту, депутатської етики, реалізації державної регуляторної політики та запобігання корупції. Ми її створили для чого? Для того, щоб вона була для галочки? Чи вона повинна була все ж таки оцей проєкт рішення, в зв'язку з тим, що в повноваженнях цієї комісії, я хочу нагадати, є реалізація правової політики щодо діяльності Ради. А це питання стосується діяльності Ради. Не дивлячись на депутатські розбіжності, рішення все одно ухвалили. За проголосували 44, проти 3, а ось не голосували зовсім ще 11 народних обранців.